Війна лише шрами не лише на тілі, а й ранить душу. Як дати раду психологічним та психічним травмам? Про реабілітацію посттравматичних станів у військовослужбовців ми у прямому ефірі говоритимемо з Ксенією Возніциною, директоркою госпіталю ветеранів війни Лісова Поляна МОЗу. Доброго ранку, пані Ксенія, слава Україні! Доброго ранку, вітаю, героям слава! Ви 8 років займаєтеся реабілітацією військових. Наскільки от важко адаптуватися до мирного життя людям, які повертаються з поля бою і фактично живуть на війні? І от що найскладніше в самому цьому процесі? Так, друзі, наша команда, ми включилися в цю роботу з вересня 2014 року, власне, коли почалася вже війна. І всі ці 8 років ми працюємо суто з цією категорією людей. І до того ж маємо додаткову спеціалізацію, працюємо з людьми, які пережили полон, катування, тортури. Тобто це ще наш такий додаткова можливість. І, звісно, це робота непроста. Робота непроста, тому що вона базується не тільки на наших фахових можливостях, да, як ми зможемо людину реабілітувати, надати їй допомогу, а й до того, як чи готово суспільство приймати таку людину. Дуже часто, на жаль, буду констатувати, за 8 років ми чули від наших пацієнтів практично кожного дня якісь негативні відгуки про те, як їм важко соціалізуватися і бути в суспільстві. Багато людей не розуміло, навіщо вони це робили, навіщо вони віддавали своє здоров'я і життя. І це дуже ускладнює, звісно, процес реабілітації і нашу роботу як фахівців. От. То повага – це те, що заслуговують і чекають люди, які захищають нас на фронті. Це першочергово. Абсолютно. Це їх така базова, знаєте, базова потреба, яка просто вже на неї ми можемо накладати всю нашу допомогу, всі наші знання і допомагати людям. А без цього, без підтримки суспільства, це дуже важко робити. І так робота, ви знаєте, можна сказати, в пісок просто. Чи збільшилось 24 лютого коло людей, от саме це суспільство, які отримали психологічні травми через бойові дії, і кому варто звертатися по допомогу до вас, які сигнали свідчать про те? Так, звісно, людей, ну це факт, і про це навіть і говорити не приходиться. Тому що, і хочу одну цікаву річ зауважити, що ту роботу, яку ми робили 8 років, ми робили і лікували людей для того, щоб вони повернулись в суспільство. Да? Зараз у нас інше завдання – це попрацювати з пацієнтами так, і з нашими солдатами, військовослужбовцями, так, щоб вони змогли повернутися в стрій. І це принципово різна робота. І, по-друге, до такої роботи з військовослужбовцями додався великий пул роботи з цивільним населенням. На жаль, не залишилось жодної, напевно, родини, до кого би війна не постукала в двері. І особливої уваги потребують люди, які перебували на окупованих територіях. Це особлива категорія людей, яке потребує дуже такого тактильного, емоційного, етичного спілкування і допомоги. Тобто ми тепер допомагаємо і цій категорії населення, це практично майже вся країна. Пані Ксенія, все ж таки ознаки. От як зрозуміти, що поряд близька людина і що вже варто звертатися по допомогу фахову? Ну, це, звісно, це може бути і пригнічений стан, і дистанціювання від будь-якого соціального життя, замкненість, якась нестабільні емоційні реакції, плаксивість, думки тільки про погану, неможливість взагалі планувати і конструювати своє життя якесь хоча б на день вперед, або на тиждень, або на місяць. І, звісно, часто людина про це може не сказати і не здогадуватись про це, що це потрібно, але от такі ознаки зовнішньої емоційної складової поведінкової можуть про це говорити. На жаль, якщо можу сказати, якщо серед ветеранської спільноти вже змінився зовсім та стигма не звертання до психологів і до психотерапевтів, і до психіатрів, робота все ж таки велася 8 років, і прогрес в цьому колосальний, то багато населення цивільного ще не звикло до такої теми і не розуміє важливості такої допомоги. Тому це окремий такий пласт роботи з цією темою. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядків, що стосуються надання психологічної реабілітації ветеранам та членам їхніх родин, родин, які втратили своїх близьких. Що це за зміни?
Це зміни, над якими ми разом працюємо завжди з Міністерством ветеранів. Ми дуже спільно працюємо разом, не дивлячись, що ми заклад Міністерства охорони здоров'я, але бенефіціари то хто це наші ветерани. І ми думали про те, як змінити цю допомогу, і вирішили, Міністерство ветеранів зробило дуже гарний крок для того, щоб реалізувати бюджетну програму, яка в них існує, через функціонування таких команд по типу, як в нашій лісовій поляні є команда юніт сили психологічної. Тобто, щоб в команді, наприклад, обласного госпіталя не працював один психолог, да, на 200 людей, а щоб це була команда мультидисциплінарна, де є психотерапевт, де є 3-4 психологи, тобто, щоб робота була індивідуальна і якісна. Тобто, це робота на результат, а не для бумаги і для галочки. І певні є вимоги для цих фахівців, які мають в цю програму вступити. Тобто, це будуть фахівці підготовані в травматерапевтичних методах лікування. І сподіваємось, що від того реабілітація таких пацієнтів значно покращиться. А своєю системою підтримки та реабілітації військових славляться Сполучені Штати. Наскільки я розумію, ви переймали їх досвід, а от зворотній зв'язок зараз, запит не отримуєте від них, тому що той досвід, який переживає Україна, навряд чи хтось переживав. Він унікальний, так. Вже поодинокі такі запити потрапляються, звісно. Вже колеги, з якими ми спілкуємося онлайн, часто фахівці, наприклад, у нас є група фахівців, які працюють в системі ветеран АФР, це Міністерство ветеранів Сполучених Штатів, це психологи, психотерапевти. Часто вже питають нас на цих зустрічах, а що це, а що так, а як ви робите те. Тому що це Америка ніколи не перебувала в війні, яка була на власні території, так? Просто в кожній родині. Вона не мала таку кількість людей-переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Так? І багато таких нюансів, яких, на жаль, Україна тепер буде передовою в такому досвіді. Кажуть, що криза, вона дає поштовх до чогось нового і до зростання. А чи може цей шлях виходу з посттравматичного стану теж стати поштовхом для трансформації якоїсь, для зростання особистості? Абсолютно. Взагалі це філософія нашого закладу, віра в посттравматичне зростання. Це унікальне явище, яке дійсно існує як поняття, і є доказовість цього явища, і воно дає дуже круті плоди. Тобто навіть якщо ми на прикладі особистості візьмемо, то людина, яка пережила травматичний досвід і якісно його перепрацювала і переросла його, вона має унікальні здібності, вона має унікальний досвід бачення, і проявляються деякі такі здібності, які і не були до отримання травми. Це можна і перенести на суспільство абсолютно чітко, тільки ця реабілітація має бути якісною, фаховою, кваліфікованою. При такій умові, звісно, посттравматичне зростання може бути нашою такою перевагою. Кажуть, військовий або людина, яка на війні перебувала, повертається додому, але не повертається з війни. От якщо проходити реабілітацію, скажіть, можна все ж таки повернутися з війни? І чи можна це зробити, якщо ти все ж таки знову їдеш туди, в тебе ротація? Чи треба повністю вийти з цього стану? Так, це складне питання в теперішньому часі. Да? Якщо ми жили ще в 20-му році, 21-му, це наша була основна така задача – залишити війну за порогом свого дому. Да? То тепер ця умова не зберігається, на жаль. І зараз потрібно підтримувати бойовий дух і ту емоційний порив, з якою наші захисники нас захищають на нулі і на передовій. І про повернення додому будемо говорити трошки пізніше, а це буде можливо, і це реально повернути людей в мирне життя. І знову ж таки, тут суспільство буде відігравати колосальне значення. Я дякую вам за розмову, за вашу роботу, тому що тривалий час в нашій країні була уява, що в нас немає допомоги психологічної, професійної саме людям, які перебувають на війні. Дякую. Це була Ксенія Возніцина, директорка Державного закладу «Госпіталь ветеранів війни, Лісова поляна, МОЗУ».